Владикою Господу Ісусе Христе Боже наш, що учням своїм святим славним і чистим апостолам сказав: «Пророки і праведники, многі бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Наш же Господи, удостой святу Євангелію чути і діяти у згоді із нею. Молитвами святих твоїх. Амінь». З Євангелія від Луки. Сказав Господь: «Ніхто не засвічує світила, щоб його вкрити посудиною або поставити під ліжко, а навпаки, його ставлять на світильнику, щоб ті, хто входять, бачили світло. Нічого бо немає схованого, що не стало б явним, нічого тайного, що не стало б знаним і не вийшло на яв. Вважайте, отже, як слухаєте, бо хто має, тому дасться, а хто не має, візьмуть і те, що йому здається, ніби має». Мати його і брати прийшли до нього, та через народ не могли до нього доступитись. Йому сказали: «Мати твоя і брати стоять на дворі, хочуть побачитись з тобою». Він у відповідь сказав: «Мати моя і брати мої – це ті, що слухають Слово Боже і виконують його». В сьогоднішньому Євангелії ми чуємо три дуже важливі думки. Перша – про світло. Ісус сам каже, що Він є світлом, а отже приїзд з Ісусом означає перебувати в Його світлі. Але також і статися світлом. Наша віра, приїзд з Ісусом, є тим світлом, яке горить постійно. Ісус показує в цій короткій притчі, що скоро розумність, тобто якщо маєш світло, засвічуєш і ставиш його на високому місці, щоб його світло спадало і освітлювало якнайбільший простір, якнайбільшу частину. Віра у Бога, наше крокування з Ним, є також поставити Господа на першому місці, на найвищому місці нашого щоденного життя, щоб Його присутністю освітити якнайбільшу частину нашої світлиці, нашого життя, нашого серця. Натомість нелогічно є мати світло і приховати його десь, сховати під ліжко або тримати його тільки на свята. Тому що таке світло не світить, воно хоча і горить, немає якогось значення і смислу, бо світло запалюють там, де є темрява, щоб її роз'яснити. Друга притча, з якої яку ставить нам сьогодні Ісус, пригадує, що, звісно, це є щоденне побутове життя, що немає нічого в житті, щоб не вийшло на яв. Не можна нічого приховати, бо скоро ми самі стаємо світлом, не можемо приховати ні наших добрих вчинків, ані навіть наші лихі вчинки, які також стають видимими. Тому Ісус каже: «Бажайте, отже, як слухаєте, бо той, хто має, йому буде додане». Тобто той, хто має віру, той, хто має приїзд з Ним, хто перебуває з Ісусом, буде йому додане ще більше дарів. А той, хто не має, той, хто приховує, той, хто є, можемо сказати, скупий, йому буде відібране навіть те, що він має. І наступний, третій момент сьогоднішнього євангельського уривку – це мати і брати, тобто родина, родичі, які прийшли зустрітися з Ісусом. Але Ісус одразу показує, що Його новою родиною є ті, хто слухають Слово Боже і Його виконують. Марія в цій родині, в цій Божій родині, новій родині, яку скликає Ісус, є першою. Бо вона перша, яка слухає Слово Боже, слухала Слово Боже, слухає, і та, яка виконує в своєму житті. Отже, сьогоднішній Євангелій наче показує визначення, ким є учень Ісуса Христа. Той, хто слухає Слово, його виконує, а через те стає світлом, наповнюється світлом Христа і світить для тих, з ким живе в щоденному житті. Господи Ісусе Христе, Ти є світло нашого життя. Дай також і нам світитись Твоєю присутністю, відбивати Твоє світло і ділитися з ним, з кожним, хто потребує Твоєї допомоги і Твоєї надії. Ми є також слухачами Твого Слова. Навчи нас з вдячністю приймати його, але також зі сміливістю і відвагою,
щоденному житті його виконувати. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.